Це фото з Бразилії. Тернополянка Марія Бала на п'єдесталі з бронзовою медаллю. Після кількох вдалих поєдинків Марія програла спортсменці з Туреччини. Потім перемогла двох суперниць і посіла третє місце. Слава Богу, що змагання для мене були виграшні. У китаянки в Туреччині виграла. Перша зустріч була виграшна, а потім поразка, але це не страшно. Несподівано, але я зайняла третє місце. Повернувшись до Тернополя, Марія одразу продовжила тренування. Наступна олімпіада через 3 роки. Для спортсменів цей час проходить швидко, каже жінка. Тренує Марію заслужений тренер України Леон Уруський. Розповідає, через повномасштабну війну готуватися до цьогорічних дефлімпійських ігор було складно, оскільки зазвичай тренувалися на базі у Дніпрі. Поїхали відносно в непоганій формі, так як поляки запропонували і тренувальний збір зробили, і, більш-менш по можливості, як могли, так підготувалися. Звичайно, не так, як завжди, тому що у нас завжди база була в Дніпрі. Але як-не-як, олімпіада показала, стало все. Команда збірна України з дзюдо виборола і в хлопців, і в дівчат командні золоті медалі. Відповідно, і дівчата в особистих змаганнях відборолися непогано. До цього Марія вже була призеркою чемпіонатів Європи та світу, а також минулих дефлімпійських ігор. Цього року у Бразилії спортсменка боролася в новій для неї ваговій категорії. Каже, так порадив державний тренер. Щоб виступити на олімпіаді, мусила скинути вагу за короткий термін. Спочатку, пригадую, було 88, потім з часом я набрала ваги і була у більшій категорії. Навіть були змагання чемпіонату світу, тоді я взяла третє місце. Але це було дуже важко. Не те, не моє, і це не те. І себе відчувати важчою незручно. І змагатися в такій вазі мені важко, є труднощі. От 88 – це моя вага. У цій ваговій категорії мені зручно. Дзюдо Марія займається 12 років. Її перший тренер Віталій Гнатишин розповідає, з першої зустрічі запам'ятав міцний характер дівчини. Сильною стороною Маші є її характер, її впертість, її напористість. В неї просто Богом дароване великий потенціал здоров'я, такої фізичної сили, напористості. Ось, мабуть, цим вона просто характером, впевненістю, впертістю бере все. Соломія Струс, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.